10:30 – кінцева зупинка автобуса, який курсує за маршрутом номер 91. В салоні переважно літні люди. Пільговий проїзд має Катерина Стрючкова. Каже, новим автобусом користуються щодня. Хороший автобус, комфортний, а літом їдеш, взагалі прохладно, кондиціонер включають, водитель хороший, обслужується хорошо. Ну, як попадаємо, так сідаємо, як не попадаємо, то не сідаємо. Дмитро Пеньковський та Марина Табунщик рахують пасажиропотік. Кажуть, необхідно визнати, які маршрути перспективні, на яких навантаження більше, щоб в майбутньому покращити послугу. Ми ведемо підрахування людей повністю, льготних категорій, хто заходить, і всіх ми пишемо сюди в листочок. В першу чергу необхідно з'ясувати питання кількість пасажирів і загруженість маршрутів міста Миколаєва. Більш того, необхідно вияснити питання, мабуть, робочої перевозки, це вранці і ввечері. Як пасажири їздять у нас в день, ну і так при спілкуванні з фактично з кожним пасажиром, десь якісь пропозиції лунають, повинні ми на них реагувати, де щось помічаємо, все робиться для чого? Для покращення умов пасажироперевезення. Водій Володимир Балва працює на 91-му маршруті з серпня. Новим автобусом задоволений. Чоловік скаржиться на приватні маршрутки, які також курсують містом і часто заважають проїзду. Не дають нормально працювати. Постійно підрізають, постійно витискають, постійно пальці пхають у вікна. Тому що складаємо конкуренцію. Забрали бабусь у них, вони не задоволені цим. Ось її чудять, творять. Ну, в основному підрізають, не дають із зупинок виїжджати. Після підрахунку пасажиропотоку визначать, якою буде вартість проїзду, говорить Олексій Ушаков, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». Коли ми зрозуміємо, скільки людей ми перевозимо і яка кількість, скільки грошей ми отримуємо на підставі перевезення загальної кількості пасажирів, ми зможемо вказати фактично наші витрати. Ми зможемо зрозуміти наші прибутки з урахуванням всіх пасажирів пільгових і непільгових. І тоді ми зможемо сказати, наскільки який буде обґрунтований тариф для перевезення на автобусах комунального підприємства. Підрахунок пасажиропотоку триватиме один день. Про загальні результати ми повідомимо наступного тижня. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.